Маємо сумну звістку. На війні загинув 38-річний Максим Бірук з села Замшани Ковальського району. Чоловіка призвали до війська у перший день повномасштабного вторгнення. До початку служби в армії він працював вчителем історії у місцевій школі. На війні виконував обов'язки гранатометника. Життя захисника обірвалося під час бойового завдання 11 вересня цього року. Ми щиро співчуваємо рідним та близьким полеглого героя.